Мені здається, що це навіть краще, тому що перенесли, наскільки я знаю, на початок травня. Погода буде кращою, початок літа. Я не проти. Я проти цього, тому що це було зазначено історично, тобто це було заснування самого міста Житомира. Ну, я тільки знаю чисто рік і все. А сам день я не знаю, тому що це зміна наших календарів, типу григоріанський і так далі. Все одно, хоч дощ, хоч не знаю, хоч сніг, хоч град, нормально, думаю, празднують город Житомир тоді. В тому году тись, був, ну, це який дощ вроді сильний, і все нормально, всі празднували, все було нормально. Мені кажеться, що люди вже привикли до осені, а це, ну, хоча може бути і краще так. Діти, весна. Дітям свято більше буде, канікули. А місто підготується через місяць до Дня міста? Добре, буде тепленько. Наш мер, він багато робить для міста, і це замітно. І, на мою думку, День міста буде гарний в цьому році. Я негативно до цього ставлюсь. Чому поясню в двохкратних словах? Що традиція остається традицією. А то, що є якісь амбіції у мера чи у депутата міської ради, це їхні амбіції, це їхня особиста думка, і я вважаю, хай тримають біля себе. Ой, да ви знаєте, я не завжди ми привикли до того числа, а зараз якби, ну, може, що тепліше, так зручніше, що весна, так, що може так, всі свята зараз. І День перемоги буде. Це дуже добре, тому що тепло – це великий плюс. Буде привілегія те, що вже квіти є, плюс вже якби весна і можна святкувати. Плюс, мабуть, місто це краще видно, тому що багато в осені є праздників, ви знаєте, праздник жатва, там ще різні праздники є, а весною було б добре, чому ні? Я думаю, це хорошо було б для міста. Якщо вони приймали рішення, вони ж обґрунтовано приймали рішення, тому що там дуже розумні люди сидять, я не думаю, там нерозумні люди сидять. Хорошо, тому що в маї вже тепла погода, всі так проснулись після зими, по-моєму, здорово. Мені, як по мені, то класно. Уже скоро, звісно, але якщо плани не сильно грандіозні, то встигнуть.